Є можливість відпочити морально і переключитися розумово, відчути, що війни нема, що все гаразд, гарне літо, гарна пора. Психологиня однієї зі шкіл Старокостянтинова Інна Севернюк розповідає, привезла своїх учениць на терапевтичні заходи, які організували в історико-культурному заповіднику «Самчики». Вважає, це особливо необхідно дітям з їхнього міста, яке раз по раз росіяни обстрілюють ракетами. На жаль, війна накладає свої відбитки, діти переживають стрес. Ми живемо в Старокостянтинові, ви знаєте, це військове містечко, і ми живемо чітко за правилами. Якщо тривога, ніхто ніколи і не ігнорує. В програмі заходів – екскурсія маєтком. Одна з відвідувачок Сабріна Попадюк говорить, у заповіднику емоційно відволіклась. Взагалі, коли гуляєш, ну так, ти розмовляєш, можеш з подругами щось обсудити. Наступна активність – майстер-клас із самчиківського розпису. Його веде викладач місцевої школи мистецтв Віктор Раковський. По градації. Берете помаранчевий колір, можете зробити пелюстки, гусячу лапку. Ясно, що вона не буде чорна, не буде синя, правда? Гусяча лапка. Вона умовно буде у вас помаранчевого кольору. Так. Симетрично розміщена і ця лапка так само у вас буде. Це щось новеньке для мене. Я раніше не пробувала щось таке малювати. Все дає розслабитись. Ти не звертаєш уваги на те, що зараз відбувається. Заповідник «Самчики» став однією з локацій грантового проєкту терапевтичних заходів для дітей у громадах, розповідає голова правління громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» Наталія Шмурікова. Ми відібрали 8 громад. Даний захід – це для того, щоб діти, як ВПО, так і місцеві, дорослі, могли зібратися в останній місяць літа, щось подружитися, пограти разом, відпочити. За її словами, кожній із громад виділили на проведення активностей для дітей фінансування в розмірі 12 тисяч гривень. Подібні заходи, каже Наталія Шмурікова, впродовж серпня проведуть в Малієвецькому музеї та Меджибіській фортеці. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.